Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання «Опасайся птеродактилей». Друзі, нажимаємо кнопку «Прийняти», відкриваємо карту, і оця сіра зона. Біжимо туди охотитися на даних монстрів, птеродактилів. Треба нам буде якихось там вбивати, навіть поняття немає, що за монстри. Зараз буду на місці і там вже будемо розбиратися. Друзі, також хотів би вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Буду на місці, продовжимо, друзі. Друзі, ось такі міні-дракончики, це типа терадактіли, яких нам потрібно надавати по завданню. Дуже скидають. Коротше, друзі, ось таких нам треба набити, якщо я не помиляюся, 10 штучок, друзі. Так що давайте набивати, і вже коли я і ви наб'ємо по 10 штук, продовжимо. Тож сам факт, що ви зрозуміли, які це терадактіли. Давайте зараз ще одного покажу. Друзі, ось такі літучі міні-дракончики. Ставлю мітку. Ось таких терадактилів нам треба набити 10 штучок. Все, друзі, набиваємо таких 10 штучок, далі продовжуємо. Друзі, набили ми цих 10 монстрів. Після цього відкриваємо карту, бачимо, що нам потрібно повернутися в укриття маршала. Так що біжимо тепер сюди, друзі. Коли буду вже на місці, то продовжимо. Друзі, прибіг я в це поселення, як це називається. Підбігаємо до NPC, розмовляємо з цим NPC, вибираємо собі, друзі, награду, яка для вас буде краще, і нажимаємо кнопку «Завершити». Все, завдання ми виконали, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, пока.